дружніх весняних сходів аграрії області сподіваються діждатися на 241 гектарі полів. Саме стільки площ відведено в цьому році під посів озимих зернових культур. Ця робота вже завершена. Успішно триває збирання кукурудзи на зерно та сої. Кукурудзи на сьогодні зібрано за 60%. Це більше 110 тисяч гектарів. Значить, середня врожайність сьогодні кукурудзи в області йде майже 70-30 на гектара. Це найвища врожайність на сьогодні в державі по кукурудзі. Намолочено кукурудзи більше 800 тисяч тонн. Володимир Кальніченко особливо наголошує, що господарники краю суворо дотримуються усіх агротехнічних норм. І ті 40% площ недозбираної кукурудзи – пізньостиглі гібриди з великим відсотком вологості. Підсушувати їх занадто дорого. Раціональніше – діждатися перших заморозків, від яких кукурудза зайву вологу втратить. Це ж стосується і цукрового буряку. Наразі його викопано на 90% площ. 6,5 тисяч гектарів, що залишилися в Теофіпольському, Красилівському, Шепетівському, Старокостянтинівському, деяких інших районах, буряківники запорюють за кілька днів. А не закінчили вони копання не через безгосподарність. Просто склалася така обстановка, що кінець вересня місяця, жовтень місяця, стояли високі температури. Дещо цукрові заводи не накопичували буряк у себе, бо у зв'язку з високими температурами, так, як кажуть в народі, горів у кагатах. Що трошки стримувалося і копання, і приймання на цукрових заводах. Накопано більше 2 мільйонів тонн цукрових буряків при середній врожайності 456 центнерів з гектара. Це знову ж таки хочу наголосити, що це найвища врожайність на сьогодні в державі. Зараз в області працює 5 цукрових заводів. Вони вже виробили майже 135 тисяч тонн солодкого продукту. Це вже на 5 тисяч тонн більше, як минулої осені, а переробка іще триває. На цукрові заводи на нашій в області поступило мільйон більше 200 тисяч тонн на переробку. На сьогодні так перероблено, є на цукрових заводах на 5-6 днів запасу роботи. І хоча цукристість кореня 16,1% показник дещо нижчий від минулорічного, за рахунок високого врожаю кількість звареного у краї цукру на жодну тонну не зменшиться. Наталка Оліх, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.